Водії під мухою продовжують колесити вулицями області. Менше ніж за місяць правоохоронці таких спіймали майже 300. Їх не зупиняють ані постійні патрулювання вулиць, ані нові штрафи. До слова, найменший за таке правопорушення уже рівняється 10 тисячам гривень, плюс позбавлення прав на рік. Якщо ж водія спіймали п'яного тричі, доведеться платити вже 41 тисячу і забути про кермо на років 10. Найбільше припинено фактів керування транспортними засобами в стані сп'яніння в Донаєвецькому – 11 фактів, в Красилівському – 11 фактів, в Старокостянтинівському – 10, і в Фіпольському – 16, в Шепетівському – 12. І в місті Кам'янці-Подільському – 13 таких порушень, в Нетішині – 8. Ще одна причина аварій – маневрування. Такі ДТП бувають за участю як автівок, так і мотоциклів. Найтрагічніше з них сталося 20 серпня поблизу села Понінки. Водій транспортного засобу, це ж мотоцикла, який рухався позаду, спробував обігнати попереднього, зачепив передній транспортний засіб, внаслідок чого передній мотоцикл перекинувся, і два хлопці по 26 років загинули на місці. За 5 днів до цього вже в Ярмолинецькому районі перекинувся бус із 18 паломниками. Тоді причиною аварії стала несправність автівки, зламалася ресора. Наслідок – 5 пасажирів із важкими травмами опинилися в лікарні, серед них і 12-річна дівчинка. Чимало аварій стається за участю велосипедистів та пішоходів. Більшість з них фіксують в обласному центрі. З велосипедистами 2, по пішоходах 5. Є зі смертю. Наприклад, сьогодні зранку також було ДТП, наїзд на дівчину по вулиці Гагаріна. Сьогодні, вчора також було ДТП, наїзд на пішохода, пішохід переходу дорогу в неположеному місці. Це все залежить від культури поведінки самих всіх учасників дорожнього руху, які мають в першу чергу дотримуватися як водії, так і пішоходи. Відповідно, правила дорожнього руху, все описано, є права водіїв і обов'язки, є права і пішоходів, які повинні дотримуватись всі. Надія Драганчук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.